Коли промінь сонця пробився крізь хмари, одразу люди одягли окуляри. І це сонце не сліпить, просто кожен хоче заховати душу, заховати очі, відгородитись високим парканом. Його не перескочиш, не проб'єш тараном. Кожен має проблеми, кожен має турботи. Між людьми загорожі з колючого дроту. Незнайомець не скаже доброго слова, знайомий зустріне порожня розмова. Посміхнутися важко, співчуття неможливе. Ось людина нещасна, де ж людина щаслива? В небі раптом яскраво заграє веселка. Коби граблю щастя, сховаю поделко. Не давай тому щастю на місці сидіти. Відпускай на волю, хай гуляє по світу. Коли часом здається, що ти зайва людина, і що в нас не життя. Кажуть, котрі змінюються, щоб не хитати. Автоматично. Так? Ти чувствуєш, да, як нас тут зараз хитне, то він виробує автоматично. Так. Від проблем заховатись, наче равлику хатку. Не почув, не побачив і сказати не може. Це для нього чуже, а це на нього не схоже. Телевізор, диван, пиво, футбол, тупий серіал, примітивний прикол. Книга просто додаток до шкільної програми. А все, що потрібно, нам розкаже реклама. Та кожен, хто вірить, почувається в силі. Так змінити життя, щоб радіти щохвилі, щоб ця радість росла в геометрії. Стасик, можеш на люк полісти, щоб фотографію. Але я в шокі. Кайму, наше все таке консультант. Наше сітко видумують, кою сітку. Щоб ця радість росла в геометричній прогресії. Щоб звільнити цей світ від журби та депресії. Коли часом здається, що ти зайва людина, і що в нас не життя. Переживаємо у нас білий тиждень після Пасхи. Ми з братами з України вирішили поїхати в гори. Хотіли трошки відпочити від напруженого тижня і хочемо тут, і в горах, в Татрах, біля Закопаного, хочемо переживати близькість Бога. Хочемо в цій красоті гір. І це все, що ми бачимо, власне, хочемо тут зустріти Бога. Перед нами можемо побачити тут Гевонт, а знаходимося ми на Каспровому верху. Тут виїхали на Витягові. Там далі можна буде побачити засніжену гору Баб'я Гура. Так, а тут у підніжжя гір знаходиться Закопане. Хочемо, власне, тут досвідчити тої красоти, як каже Книга Мудрості, що прикмети Бога об'являються через Його красоту, що в природі можемо побачити присутність Бога. Отож, сьогодні нам Господь Бог подарив, власне, таку прекрасну погоду.
багато снігу, сонця, мало, а почти навіть немає хмар. Хочемо сьогодні благословити Бога за ці всі дари, які нам дає. Тисячі життєвих сцен, стрімко розбиваючись об каміння часу, на великій відстані сняться мені сни, образ людей, яких давно не бачив. Дім завжди чекає тебе поглядом у вікні. Рідні очі так жадають зустрічі з тобою. Янік, давай нам на ВКонтакті кинем відео про тебе, як ти падаєш, чуєш? Не надо, не надо. Падаєш дури. Боні, помоги на йому, Боні. Хлопці, гора не прощає цих шиба. Подаруй світло. Я не хотів би мати абсолютно все, віддаючи комусь, нічого не чекати. На краю світу я зрозумів одне. Неможливо бути, всі мрії нас догнати. Я шукав те, що в мене було завжди, але тільки зараз я це все побачив. Подаруй світло, подаруй світло мені, подаруй світло. Подаруй світло. На всі 100.com. Подаруй світло. Подаруй світло мені.